Доброго ранку, 7:30, служба новин Суспільного мовника «Я Поділля» розпочинає інформаційний день. Сьогодні вівторок, 3 березня, в студії ведуча Світлана Поробок. Дорожньо-транспортна пригода сталася вночі в Хмельницькому. Тимчасово виконуюча обов'язки старшого інспектора патрульної поліції в області Роксолана Вавренюк розповідає, загиблих і травмованих немає, водій був з ознаками алкогольного сп'яніння. Крім нього, патрульні за ніч виявили в Хмельницькому ще трьох нетверезих за кермом. На службу 102 надійшло за ніч 58 викликів. Більшість з них, каже інспекторка, стосувалися порушення тиші, розпиття алкоголю в громадських місцях та сімейних сварок. Порушень правил дорожнього руху за ніч на території обслуговування відомства патрульні зафіксували 62 випадки. Це телефонні розмови за кермом, непристібнення ремені пасивної безпеки, перетин перехресно-червоний сигнал світлофора та недотримання вимог дорожніх знаків. Шестеро дітей, з них одна двійня, народилися за ніч в Хмельницькому перинатальному центрі, розповідає чергова акушерка приймального відділення Тетяна Плейзор. За її словами, це 4 хлопчики та 2 дівчинки. Найбільша вага немовляти – 3 кг 850 грамів, найменша – 2 кг 280 грамів. Сергій Тимофійко представить Хмельниччину на всеукраїнському конкурсі «Учитель року 2020» у номінації «Історія». Він працює вчителем історії та географії в Січенецькій загальноосвітній школі 1-2 ступенів Дунаєвецької міської ради. Нагадаю, чоловік 13 лютого став переможцем обласного туру всеукраїнського конкурсу «Вчитель року». Його обрали кращим серед 22 вчителів області. Анастасія Збродова побувала в школі, де працює вчитель року області, та поспілкувалася з ним, його вихованцями і колегами. Її сюжет ви побачите о 8-й годині. Кістяки трьох людей та залишки зброї, датовані 1250-1260 роками, знайшла археологічна експедиція Кам'янець-Подільського державного історичного музею-заповідника спільно зі студентами історичного факультету університету імені Івана Огієнка. Розкопки проводили на Кармалюковій горі біля села Привороття 2 Кам'янець-Подільського району. Провідний науковий співробітник заповідника, кандидат історичних наук Ігор Старенький розповів, дослідження проводили на вершині гори висотою понад 380 метрів, де знайшли лінзоподібне заглиблення, ключ від замка та наконечник стріли. У самій споруді, каже Ігор Старенький, і виявили кістяки двох дорослих та дитини. В одного із кістяків було положення рук ось так, він тримав, тобто прикладені ось так до шиї руки, швидше за все свідчить про те, що людина зазнала поранення холодною зброєю шиї. В щавному скелеті було виявлено ромбічний наконечник стріли, це як давньоруського часу може бути, так і принесений монголами. На одному із кістяків було знайдено амулет зуба бурого ведмедя з просверленим отвором. Ну, на сьогоднішній день нам здається таким дивним і диким, що бурі ведмеді, але, ну, як бачимо, у 13 столітті вони водилися також на наших теренах. 182 школярі з 17 команд області змагалися на відкритті першості Хмельницького обласного центру туризму і краєзнавства учнівської молоді зі спортивного орієнтування. Це учасники з Хмельницького, Волочиська, Красилова, Полонного, Ізяславського, Красилівського, Хмельницького, Ярмолинецького районів. З них 8 команд – вихованців гуртків Хмельницького обласного центру туризму і краєзнавства учнівської молоді. Директор центру Наталія Колесник розповіла, учасники змагалися в 4 вікових групах – від 2009 року народження до 2003 і старші. Долали вони середні дистанції. Наймолодші – 1000 метрів, де потрібно було пройти 6 контрольних пунктів. Тут переможцями стали Тимур Басистюк з Волочиська та Івана Акімова з Хмельницького обласного центру туризму і краєзнавства. Для 14-річних юнаків дистанція була 3100 метрів із 11 контрольними пунктами. Тут кращі результати показала команда «Норд» Хмельницького міського центру туризму, краєзнавства та екскурсії учнівської молоді. Дівчат цієї вікової групи бігли дистанцію 2200 метрів з 8 контрольними пунктами. Тут перемогла Ірина Вог з Хмельницького обласного центру туризму і краєзнавства учнівської молоді. Для 16-річних орієнтувальників юнаки долали 4100 метрів, 17 КП. Тут переміг Богдан Никитюк з Хмельницького міського центру туризму і краєзнавства серед дівчат, які бігли 3100 метрів з 11 КП. Найкраще впоралася завданнями Наталія Петуча з Волочиська. Найскладніші завдання були в найстарших учасників. Серед них перемогли Олександр Мороз з Хмельницького туристського клубу «Штурм» та Анастасія Андрушко з Полонного. Наступні змагання зі спортивного орієнтування відбудуться 28 березня в Кам'янці-Подільському. Це буде перший етап Кубку області, додає Наталія Колесник. Наш випуск на цьому завершено. Я передаю слово колегам із ранкової програми і чекатиму нашої зустрічі рівно о 8:00.